У Франції відкрили ювілейний Каннський кінофестиваль. Цьогоріч престижному конкурсу виповнюється 70 років. Церемонія відкриття провела італійська акторка Моніка Белуччі. Фестиваль стартував із показу стрічки «Привиди Ісмаеля» французького режисера Арно де Плешена. Всього за золоту пальмову гілку в цьому році поборються 19 стрічок. В головну конкурсну програму увійшов і фільм українського режисера Сергія Лозниці «Лагідна». На час проведення фестивалю в Каннах посилили заходи безпеки. Гостей змусили проходити через два металодетектори.